Сезон розпочався. 50 кредитних мільйонів на ремонт автошляхів стали приводом для опозиції згадати все. І інші мільйони, і якість доріг, і не свої мерседеси. Після ремонту проспекту Правди 4 пари на ньому. На мокрих сітях, так називаємо, це раз. Друге, проїдьтесь по вулиці Дідова, Євгеній Вадимович. Я розумію, що, мабуть, з окна вашого мерседеса 6 кариса зовсім другий. Громадянський пафос був звернений до голови бюджетної комісії Євгена Морозенка. Желання виступити і сказати, де ви що там носите? Проти. Ви проти того, щоб робили здоров'я? Не забарився скористатися можливістю блиснути дотепністю і секретар міської ради Максим Романенко. Нагадав депутатам про строки подачі декларацій. У вас теж там є мерседес, не забудьте їх включити. Я депутат Морозенко. У нього ні мерседеса, він говорить. На ній вшися. Суть претензій опозиції в тому, що депутатська більшість своїми рішеннями заганяє місто в боргову яму. Максим Курячий сказав навіть страшне слово «банкрутство», говорячи про майбутнє, і запропонував чи не утопічні джерела фінансування. Не проще ли на цьому ділі не воровати? Не проще ли не освобождать, а привлекать всех к уплате бюджета обязательных платежей, и тогда и дорогие кредиты брать не придется. Уже чверть мільярда кредитів місто має, сьогодні взяли ще 50 мільйонів, вказує опозиція. З цифрами опонента голови бюджетної комісії Євгена Морозенка дані не надто різняться. Він називає приблизно 200 мільйонів і додає, що крім них 78 мільйонів боргу вже погашено і без нервів. Цифри приблизно однакові, погляди на кредити різні. Бюджет міста минулого року більше 3 мільярдів. 50 мільйонів, 3 мільярди. Можете себе там порівняти? Да, яка це нагрузка? Це менше, ніж міст виходить там, за тиждень. Цим користується весь світ. І цей неандертальський совершенно, да, підхід до взяттю кредитів. Ну, я не знаю, откуда це. Видимо, з отсутствие компетентности, опыта работы. Ну, это, наверное, придет еще. Вы знаете, если я скажу и глубоко убежден, что воровать бюджетные деньги нельзя, пусть меня называют неандертальцем. Незважаючи на такий резонанс, рішення прийняли. Але інша програма інформатизації міської ради, прийнята зі змінами на цій сесії, оце насправді будить уяву. 60 тисяч на змінні носії на цей рік при інших сумах на резервне копіювання – це ще квіточки. 260 тисяч для того, щоб більше сотні депутатів мали корпоративні імейли міської ради. Але можновладці воліють говорити про інше. Вообще имейлы это вещь бесплатная, это же абсурдно, 227 тысяч закладывать. По теплу, город с теплом, теплоснабжение осуществляется, все котельные в работе. До 260 тисяч на безкоштовне треба додати 92 на окремий поштовий сервер. Губа не дурна в управлінні внутрішньої політики, що просить ці кошти. Та, можливо, і її доведеться закатати. Програма прийнята, не значить, що буде фінансуватися вся сума в програмі. Програма не обов'язковий документ для фінансування, це пожелання. А бюджет, який приймається на основі програми, по изменениям программы не принимался. Он будет приниматься только в случае, если будут определены источники финансирования и появятся свободные средства. Марійка Алексевич, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.